Малиновський, відкривається Петряк, Петряк, Петряк на ударній позиції. Вибивають м'яч порожніх воріт, але цього мало. 2-0 на користь Зорі. Зоря не те, що шакує. Зоря просто зминає Дніпро своїми контратаками на перших хвилинах цього матчу. 14-та хвилина і рахунок вже 2-0 на користь гостей. Неймовірні контратаки, неймовірна взаємодія усіх гравців. Прекрасна гра флангових півзахисників. І не дарма ми відзначали Караваєва перед матчем. Коли Петряк не забив, Караваєв прийшов на допомогу і вже доправив м'яч до порожніх воріт. Дніпро, арена зараз шокована. А ми дивимося повтор цього епізоду. Томачек вибивав м'яч, але дійсно цього було замало, бо партнери не вгледіли ще й за Караваєвим. Андерсон Піко тут запізнився. Не встежив за своїм